Піаніно припадає пилом, вже зо 3 місяці тут не грає музика, натомість чутно шум болгарки та дриля. Палац культури, який від самого відкриття не ремонтували, нарешті дочекався перетворень. У холах майже догори мотлахи зрізані батареї. Тут уже встановили нову систему опалення. Наразі монтують вентиляцію. Приток свежего воздуха, соответственно, весь углекислый газ должен тоже выходить. У нас там специальное оборудование, машины стоят, которое будет приток воздуха именно подогревать, если это зима, и наоборот, охлаждать, если сильно жарко. Нова покрівля, пластикові вікна, далі більше. В приміщенні встановлять шафи, локери, аби дітям було куди складати речі. Та головне – реконструюють танцювальні класи. Підлогу вже зірвали. Старий паркет пролежав тут 67 років. Сейчас этот пол будет новый, идеальный. Если это класс для занятия бальной хореографии, то, естественно, это будет паркет. Если это для современной хореографии, то это будет специальный танцевальный линолеум. Потом у нас есть проект на реконструкцию циркового зала. Ці фото демонструють, як виглядатиме палац уже незабаром. Вартість проєкту – 90 мільйонів гривень. Ліпнину та візерунки на стелі, а ще величезні люстри хочуть зберегти. Поки будову оновлюють, вихованці, а їх тут 800, займаються у місцевому будівельному коледжі та 2 школах, що по сусідству. Большое спасибо школе, которая нас приютила, потому что иначе непонятно, где бы мы оказались. Дякують, що прихистили та не приховують, хочуть додому. Мы работаем, видите, у нас нет зеркал, нет станочков, мы совершенно не делаем классический станок. Там было теплее, и на сцене было как-то, я не знаю, то ли уютнее, то ли как-то своя обстановка была. Якщо діти з цього гуртка тренуються в актовій залі, інші – в шкільних коридорах. Дети все занимаются, стараются, но все-таки, когда там свои раздевалки, свой класс, конечно, хорошо, что ремонт делается, но лучше побыстрее. Закінчити ремонт у міському палаці культури мають до Дня міста. Та це лише перший етап реконструкції. Серце закладу, головну сцену ремонтуватимуть в останню чергу. Ольга Григор'ян, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».